його на чатах. Я син зорі його, що з кобзаря росте. Я син його по крові і кістках, і по могилах, і по ідеалах. Не їм за скіпленими душами в забралах його звеличувати в фальшивих голосах. Я формаліст. Я напливав на зміст. Відповідаю їм не фігурально. Якщо народ мій числиться формально, тоді я дійсно, дійсний формаліст. Та де вже дінешся? Раз мир заколосив пустоколосся вашим сиві ночі, жаль одного, що в леті до краси народу ніколи і плюнуть вам у очі. Ні, цей народ не дим, не горіліс, і я не дам його по брехнях і по кривдах. Я не пір'їна в гордих його крилах. Я гнівний меч його, що від Дніпра